Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы приглашаем наиболее интересных гостей и обсуждаем, глубоко копаем самые важные для нас, для Крымды, для Украины, для всех-всех людей, вменяемых в этом мире, темы. Сегодня у меня впервые в гостях, я этих людей не знал до этого момента и сейчас только слышал про них. Сейчас вот впервые мы увиделись в студии. Это Василь Піддубний Вітаю. и Виталий Запека. Вітаю. Объединяет их две вещи, ну, может быть, и больше, вы уже товарищи, я думаю. То, что эти люди воевали, и то, что эти люди пишут книги. У меня достаточно, в принципе, людей, которые пишут книги из тех, кто воевали. Вот я рад с вами познакомиться, я хотел бы, чтобы... И я, кстати, Виталий, про вас слышал через вашу книгу одну. Я вот просто начну разговор с вас. Потому что про Цуцика. А, Цуцик? Ну, конечно. Эта книга, написанная от лица. Ну, надо что такое придумать от лица. Від імені собачки-дворняжки. Собачки, да. Погляд на нас, людей зі сторони. І ви знаєте, багато людей дивувалося, що книжку написав атошник, і вона має під назву розділення таке «Антивоєнний роман». Ну, чому антивоєнний? Я вважаю, що війна – це лихо, це горе, це біда. Люди черствішають, грубішають. І в жодному разі не закликаю до капітуляції, а навпаки. Я хочу, щоб ми, українці, перемогли, але вийшли з цієї війни з перемогою, добрішими, чистішими, кращими. От саме для цього я написав книжку «Від імені собачки», щоб ми, люди, на себе подивилися її очима. Честно скажу, не читал, прочту обязательно. Вот. А она для взрослых, для всех. Я планував її як 16+, виявив, що я нічого Современной молодежи не понимает. в літературі не розбираюся. Вже через 2 місяці в місті Щастя був фестиваль 400 метрів від мінного поля. Мені привели дівчинку з інтерната, яка читала Цуцика абзацами на пам'ять. Їй 9 років. І привели цю дівчинку, переконати мене, вихователі привели, щоб я писав продовження. Бо в тому інтернаті в місті Щастя повисилася дисципліна. Якщо діти добре себе вели, їм перед сном читали. Якщо дуже добре, більше читали. Якщо хтось із них погано себе вів, не читав всієї групі. І от вони вимагали від мене продовження Цуцика. Ну і як? Та, ну, Мартін Брест з мене сміявся. Продовжуй, Цуцик снайпер, Цуцик дембель, Цуцик танкіст, Цуцик артилеріст, Цуцик генерал. Сапер. Ну, це... Я свою думку там висловив, закінчив, цього не потрібно. Хіба що зараз йде робота з продюсерами щодо кіносценарію. Вы с Полтавы? Я з Полтави. А, киносценарий? Это будет Кіносценарій, кино? да. Так, Клас. в цьому році, там, можливо, протягом літа кіносценарій по Цуцику вже почалась над ним робота, можливо, закінчиться. Ну, вы знаете, кто снимать будет, где снимать? Ще цього не знаю. Пока сценарий то делать. Є я, який пише цей кіносценарій, і є спеціально навчені люди, які всім цим іншим займаються. Ну, я надіюсь, що... Продюсерська група, я їх називаю бандераси, Валерія Борчевська, Сергій Дзюба, Артемій Кірсанов, ті, які заборонений, позивний Бандерас, тобто люди з досвідом, люди, що... Я надеюсь, что наше государство как-то поможет в виде культурного фонда и так далее. Класс. А вы, Василий, из Житомира? Так. Славное место Житомир. Я знаю, что, как мне сказали, я же не какой-то там литературовед. Я, в общем, журналист такой достаточно тупой в плане литературы, что есть 2 школы литературных в Украине. Не в обиду будет сказано Полтаве. Это Ивано-Франківськ, но Ивано-Франківська школа и Житомирська. Це правда? Вперше від вас почув, але цікаво така. Ні, ну правда. Що є 2 школи от таких. Можливо, така є, але в нас якось такий розподіл з'явився, що у нас майже 3 школи. Тому що письменники-мастисті відрізняють письменники-автовці як окрему категорію. Тому у нас є школа письменників-автовців в Україні. Це така собі дискримінація, певно. Можливо. Ми ж сильні конкуренти. Спочатку було відторгнення, суцільне відторгнення, що мають писати про війну лише професійні
письменники, а солдатам достатньо того, що вони повоювали. Але Типа вже- напиши дневник и хватит. А зараз понеслось навпаки. Вони відчули, що це кон'юнктурно, на їх точку зору. І поперли ці професійні письменники щось таке писати, навіть з жахіття всі променями знищується зброя з бліндажа, знищується зброя, ядерна зброя в Сибірі іншим. росіян. Ну, от Это такого фэнтези, вже... будем считать, что это фэнтези. Ну, Ну, ахинея называется фэнтези. У нас є більше 100 авторів, які були учасниками бойових дій, написали книги, свої спогади. Більше 100 це мемуари. на Житомирщині? Ні, взагалі по Взагалі по Україні. Україні. І ще більше 200 людей, які біля теми прив'язані. Тому така кон'юнктура пішла. Хоча, якщо задатися питанням, а чим відрізняється професійний письменник від непрофесійного? У нас немає, ось я дізнався сьогодні, що є 2 школи Житомирська та Франківська, але насправді у нас немає інституту письменництва. Такого, що там вийшов ти з дипломом письменника. Тому ті самі професійні письменники, вони просто більш відомі, тому що вони довший час займаються цим. А ми з Віталієм, до речі, також можемо називатися професійними письменниками, тому що це наша професія, ми за це живемо. І крім книг про війну, у нас багато книг, які війни не стосуються. Я, наприклад, починав писати, перші 2 мої книги абсолютно не стосуються теми АТО. Перша моя книга – це історія Біллі Бонса, про піратів, про острів Скарбів. Да, я прочитал, думаю, что это такое вообще? Так, це взагалі тему я вигадував ще в бліндажу, тому що для того, щоб якось відсторонитися від тих подій, які у нас, від того стресу, який на нас нагнітався обстрілами постійними, я поринав цей світ фантазії і в результаті написав книгу, яка є, до речі, на реальних подіях. Не выходя из блиндажа про какие-то приключения? Я її склав в голові, так, ці пригоди, тому що я багато читав про цю тематику. І вже коли я прийшов додому, мені лишалось тільки записувати, встигати. Друга моя книга про козаків «Холодне серце», про війну Богдана Хмельницького, про ті часи, коли якраз становилася Україна. І вже тільки потім, після навчання в школі «Інтерньюз Україна», до речі, щодо професійних, непрофесійних письменників, ми там отримали дипломи, які підтверджують наш статус публіцистів. Тому ми навіть, можливо, дещо професійніші письменники за тих, хто вже видається в великих видавництвах. І саме там вже було перше завдання Мені написати соромно тексти сидіти, у мене взагалі немає жодних АТО. нагород. Тобто дипломів, лише нагороди. Ну, ми тобі зробимо. Відучишся півроку і будеш такий, як ми, професійний письменник, Боже, який спасибо. пише на тему АТО. Так смешно все. Но это же половина журналистов хороших, качественных, настоящих журналистов, они вообще не журналисты. Если смотреть по дипломам, ну, извините. Но это просто глупо, на самом деле. Изначально глупо, потому что у вас есть продукт, который вы производите. І найбільша До речі, і оцінка дипломи є це талант. найбільша оцінка це тиражі, да? Скажімо, звичайний письменник там професійний. Це 1000-3000 тиражів в середньому по Україні. Да? На жаль, так. В мій Цуцик, перша книжка, яка надрукована, за 1,5 року 6 перевидань. Це вже показник. Это 1020, правда? Ні, менше. Ну, 15. Менше. Там є Но даже 10 это много, я знаю. по 1,5, починав по 1000, потім по 1,5, потім більше. Ну вот и скажите, кто тут профессиональный читатель, а кто писатель, а кто нет. Я не буду имен называть, но... Друга книжка, тираж розлетівся за 4 місяці. Ну вот. Ну, Уже просто одно друг- с другим. Если ты начинаешь писать интересно, и кто-то раз прочитал, наверное, это лучшая реклама, кто-то кому-то расскажет и так далее. И встречал я фронтовиков, писателей, которых просто затравливали вот эти профессионалы. А я не понимаю, зачем. По моему мнению, профессионал, если давно уже пишешь, наоборот, подойди и скажи, чем помочь. Если нужно, чем помочь. Да. Атошна література, вона різна. Головна Різного претензія рівня, те, що ми пишемо різної своєю мовою, якості. тобто діалоги і Але все вона ми вся міняємо. потрібна. І мемуари, і от свіжий подих. Да? Ну, разве есть Людина по что-то гарячому лишнего вообще в записала. литературе? Ну, кроме графомании, извините. Що кажете? И кроме графомании, разве что-то есть лишнее в литературе? И дневники интересные, и Все, что воно угодно. має якусь цінність. Можливо, не все має літературну цінність, да? Але воно має Документальну і цінність. історичну цінність. Но это как, слушайте, это как с архитектурой. На одном написано здание имеет архитектурную ценность, на другом написано историческую ценность. Оно может быть архитектурной никакой, но это не значит, что его нужно сносить. Это просто значит воспринимать по-разному. И мемуары, художественные книги. Так, Ну, это, по-моему, как бы, ну, Найголовніший очевидно. критерій саме це оцінка читачів. Якщо є люди, які це хочуть читати, то значить ця література має право на життя. Но вы чувствуете себя а- востребованными, да? Так, так. Звісно. Кайф. Звісно. Кайф, правда? Люди читають, і знаєте, найголовніше для автора це відгук. Коли ми пишемо книгу, ми не знаємо, що вона, як вона піде. І коли люди кажуть дякую,
Ви нам відкрили очі навіть на деякі питання. Ми зрозуміли, як воно там відбувалося. Знаєте, найголовніша біда ветеранської літератури в тому, що люди бояться читати про війну. Вони хочуть відсторонитися від цього всього. То есть вам главный первый гарантий. шаг, вот просто, чтобы первую книгу кто-то взял в руки, а дальше это уже по-другому. Люди, в них є, по-перше, скепсис. Тому що якщо там Стівен Кінг, це всесвітньо да, відомий, його да. всі читають, а Трейдмарк, якщо да. якийсь там підобний ЧЗП, хто його там знає, ми читати не будемо. І друге, це боязнь того, що ці книжки наші про війну будуть нести якісь такі неприємні негативні емоції. Нагадують. Так, але коли вони починають починати, наприклад, Цуцика, душевну книгу про собачку, чи іншу книгу Віталія про герої та не дуже, гумор про добровольця в АТО. Потому что по названиям видно, что там полно всего такого. Ось, чи, наприклад, починають читати мої історії, збірку коротких таких оповідань, в яких розповідається більше не про події, а про відчуття. Вони самі переживаються цими відчуттями, вони розуміють, що війна – це не завжди щось таке страшне, про що вони розповідають, а це звичайне життя, просто що воно відбувається в незвичайних умовах. Люди розуміють, що ми там просто живемо, ми шукаємо свої харчі, ми ховаємося від обстрілів, ми ходимо в атаку, ми стріляємо, але це війна не постійно, це бойові дії. Слушайте, Бойові дії займають якісь вообще, разве литература – это не рассказ о людях, находящихся в необычных обстоятельствах? Так, найсильніша все. література – Так і це є. книжка, найсильніша та, яка розповідає про те, що сам автор пережив. Якщо ми будемо вигадувати, як ми летимо на Марс, будь-який вчений скаже, що ось, люди добрі, там нема повітря. От. А якщо ми розповідаємо те, що ми пережили, те, що ми знаємо, ми розповідаємо про це так, що людина сама відчувається і сама... Слушайте, вот то, что мы сейчас называем литературной классикой, много чего. Там Ремарк, там возьмем, там Хемингуэя. Так это же было когда-то фронтовая литература. Она просто, из объема там 100% остается самое качественное, что заходит лучше всего. Да, это не значит, что вся остальная литература лишняя, да, она І просто... того ж Марка за його на Західному фронті безперемінно дуже сильно клювали. І, можливо, саме з-за цього вона вийшла першими виданнями в мільйон, да, в перший рік. Так же, як мій Цуцик, коли подавали на Шевченківську премію, да, професійні письменники, заклювали і спілки там всі. Серйозно? Да, Прям вот и не стеснялись писать вот это? листи, я відчув себе братом Пастернака, коли написали Я не читав, но осуждаю. Так. було спільне звернення Академіки, від авторів, які професори, засуджували цю книгу. письменники з Норвегії, які не читали, професор з Вашингтона, Засуджували. бувший Боже мер мой. Києва Амельченка, вдова Гончара, там Известний літературовед. герої з України, там ще багато. Заслужених ми не читали, але засуджуємо цю книжку. А що вас за що вас так не люблять? Я відчув себе Пастернаком. Але в той же час захист від читачів був такий, що якби існувала книга рекордів Шевченківської премії, там понад 600 дописів Я за думаю, мою что мы книжку. должны коллективно Я відчув, що поблагодарить вона хейтеров, которые пытаются вас хейтить. Во-первых, посмотрите на Тираж відразу на этих закінчився. парней, кого тут можно хейтить, во-первых. Эти люди войну прошли. Во-вторых, ваш хейт очень дуже допомагає. Ні, продовжити я в тому вдячний, я самому сподіваюся, що вони ще такі лист напишуть, а краще 2 на наступних дусі. Главное, чтобы они поданнях. вас не бросили, чтобы они были всегда с вами. Завжди. У мене відразу видання закінчилося, і видавництво там терміново вночі на вихідних працівників друкувало книжку, щоб задовольнити А попит. вот сейчас я чуть смешки наши пройдут, и я задам такой вопрос. Но ведь есть такая черта у нас, есть друг друга там мочить. Тролить. Ну от подивіться, ми з Віталієм, по суті, маємо бути конкурентами. І так і є, тому що ми займаємо одну сферу. Ну да, и она, как вы говорите, не такая І уж и вона большая не така пока. вже да. широка. Але є конкуренція, коли хтось комусь заздрить, а є навпаки конкуренція, яка посуває до творчості. От, наприклад, я дивлюся на успіхи Віталія, і це мене заставляє знову сісти за клавіатуру і писати далі. Тому що Тобто він все-таки написав, а лінії я що можна. тут Так, сиджу, він да? написав таку тему, а я Знаменитий напишу ще вираз, краще щось інше. Знаменитий вираз підобно, Цуцика мав написати я. До речі, це не жарт. Коли я проходив в 16-му році навчання в цій школі публіцистики, ми писали такий, у нас блокнот був, ми писали свої думки, що треба написати. І в мене є така прямі рядки, де написано: треба описати події на війні очима собачки. Не повірите. Але в тому то різниця між роботящою людиною і таким мрійником, як я, що Віталій просто сів і зробив,
А я собі далі так Называется ходив разный з цією творческий думкою. темперамент. Так, так. Ну, От Віталій Трудоголік, він прокидається о 4 ранку і до 10 пише. Это у художников так же. Кто-то пишет быстро, кто-то месяцами репу чешет, но результат не отличишь, бывает. Ну, такое. Вот я читал, Виталий, у вас такое высказывание. Что-то, мне кажется, оно какое-то такое, ну, жеманное немножко, если можно мужчин такое слово применить, что мне все равно какой тираж у книги, там, чем меньше читают, тем лучше. Ну, неправда же. Це було написано, мабуть, ще тоді, коли я не сприймав себе, вагався, я письменник чи не письменник. І в мене навіть в Фейсбуці була інформація про себе, можливо, письменник. Да? Мені дійсно це було Ви себе байдуже. перевіряли. У мене не було відчуття, його і зараз немає. От я на книжку свою там тримаю, ще щось. У мене нема такого. І я ще на початку, от успіх Цуцика вже перший був, але мріяв заробити на цих книжках і повернутися до фотографії. Я до війни був 16 років фотохудожником. Для мене це був так. А что вы делали в Полтаве в качестве фотохудожника? До мене з усієї України приїжджав, черга була. Это портреты, это... Фотопортрети, Модельная съемка фото з думками, да. И вот живет такой гламурный фотограф. Я на війну полтавский. потащив з собою фотоапарат і всі 3 роки свої фотографував. Відчував свою причетність до історії, тобто і воював, як всі, і фотографував. Мої знімки зараз в Держархіві з приміткою зберігати довічно і в кількох музеях, Класс. в тому числі за кордоном. Они висят постоянно в экспозиции. Коли міняють, коли виставляють, іноді виставляють на якісь події. Класс. А вы свои книги, фотографии своими не У рисуете? мене перша книга вийшла фотоальбом з розповідями, де 3 сектори оборони були відзначені. Ну, понятно. Але вона важка, понад кілограм, тому я не хочу перевидавати. В смысле? Береш 15 книжок, їдеш кудись на зустріч і по вазі це як бронік, да? От Цуцик 300, я з того часу всі книжки Звішував, на вагу. Цуцик 380 грамів, герої 280. Сподіваюся, вийде весною, осінню дитяча моя книжка, теж на війні написана. Для моєї онуки найдобріша в світі, я вважаю. Що там буде трошки... По 100 грамм надо выдавать, покет-буки. Такие, вот вам 100 грамм. Да. Книжки на вагу. Да. Василий, расскажите теперь, пошло откровение, что Виталий был гламурным модельным фотографом, а кем был? Я був зварювальником, і я завжди мріяв написати книжку свою. Але потім в 13-му році в мене помінялася психологія. Десь за півроку до Майдану я зрозумів, що життя в клітці – це не для мене. Поміняв роботу, поміняв стиль життя. Просто вот так, ни с чего. Так, я просто все покинув, звільнився з роботи, пішов на іншу роботу, поміняв сімейний стан. І коли вже почалися події в березні, вже окупація Криму і події на Сході, одразу після оголошення мобілізації, здається, 14 березня, це Турчинов прочитав цей наказ, я побіг до військкомату, хоча я не був військовозобов'язаним. Я не служив строкову службу, але знав, що то моє місце. Но навыков не было никаких. Абсолютно То ніяких. есть не заряжать, ни в школе даже. Білий ничего. вовчий квиток, оце Ага. тільки я десь одного разу розбирав кулемета, автомата точніше. Тому що коли мені дали кулемет, я став кулеметником, я навіть не знав, як його заряджати. Але за 1,5 роки в АТО я зробився і кулеметником, і снайпером, і зараз розвідник запасу кулеметник. Знайшов в собі інші професії і взагалі поміняв навіть суттєво своє відношення до життя. Тому що якщо я до АТО мріяв щось зробити, то в АТО я зрозумів, що якщо я свою мрію не зроблю прямо завтра, сьогодні, то завтра вже вона може не здійснитися. Життя коротке, життя бентежне. То есть это ощущение конечности жизни, оно главное, кто приходит после Так, войны. і воно ж на наших очах приходить, коли ти спілкуєшся з людиною, завтра її немає. І тому перше, що я зробив, коли я повернусь додому, я почав писати книжку, про яку я мрію. І з тих пір, як була в мене мрія зробитися письменником і мати на полиці свою книжку, зараз в мене вже там стоїть більше 15 книг, тому що деякі перевидавалися по 3-4 рази в різних обкладинках, в різних форматах. І тепер вже, кажуть, мрія збулася, але вона збулася саме тому, що я зрозумів, що мрію, щоб вона збулася, треба працювати для цього. Треба зробити якийсь перший крок, хоча б маленький, написати заголовок і написати план роману. А далі Ой, просто это, чтобы я читал книги в юности, а я вот в юности мечтал стать журналистом, и вот мечта сбылась.
Хотя тоже был и фрезеровщиком. Ну, короче, и продавал какие-то бутылки, собирал там, их что только не делал. Продавал газеты эти. Ну, как у всех. Я вот то, что вы сказали, напишите хоть что-нибудь, это из советов американских издателей, газетных и журналистов. Если вам не пишется, напишите хоть что-нибудь. Одно слово. Напишите заголовок, напишите, пойдите, выйдите на улицу, возьмите банку пива у начальника отдела. Еще раз пройдите по улице, да. Вот это все. А я коли почав писати, я одразу і почав вчитися. Тобто, між тим, як я писав якісь рядки, я знайшов кілька сайтів, на яких була письменницька А майстерність. можно научиться писать? Звісно. А Я в чем вичитав там вот головні- такие столбы базы? Що я про це не знав. Є 12 лет, я якось А розповідаю. до вас и диплома Я нет. потім Ну что навчив, тут так. взять туда? Є основні принципи письменництва, їх можна знайти навіть загуглити. Ну, найперший принцип це те, що ми вже з вами казали, писати про те, що пережив сам. Тоді ця книжка буде правдива. От. Потім принципи боротьби з лінню, написати один рядочок. А принципи складання плану. І головне, перед тим, як написати книжку, треба знати, що цією книжкою ти хочеш сказати. Тобто в ній мусить бути якась ціль, якась То есть мета. ви, Василь, бачите сценарій, просто ну, написання книги в голові повністю, ну, ідею принаймні. Я маю ідею абсолютно, з різними і маю книжками якусь думку, по-різному. яку я хочу донести. Наприклад, тут в книжці «Холодне серце» Як то кажуть, в мене- меседж. Такий, меседж. да. У мене було два меседжа. Перший – це донести роман про кохання, в принципі, який я переніс на часи козацьких часів. Перше, мені хотілося висказатися перед дівчиною. Висловитися. Я вже потім, коли книжка вийшла, дізнався, що якщо ти хочеш забути жінку, напиши про неї книжку. Розумієте? А в мене вже книжка була написана. І між тим самим я хотів, щоб наші люди пишалися своєю історією, тому що без історії ми ніхто. Слухайте, але писати історичні книги – це певний виклик. Виклик і Бо праця. це, ну, я би не був таким сміливим, бо там же можна ну, просто на банановой шкурке подскользнуться, назвать что-то не тем именем, например. Так, или або что-то. дати кишеню у шаровари до козака. Ну, конечно. А еще, например, Доброго. когда тебя читают с лупой такие писатели, которые вот сейчас мы этого... Так, мене читали історики, директор Львівського музею читав мою книгу. Я чекав критики такої розгромної, але, знаєте, так, ну, нічого. Тому що перед тим, як написати її, я півроку сидів, читав історію Богдана Хмельницького, читав інформацію про козаків, їхній одяг, їхні звичаї, їхні, хто вони були такі, як виникло козацтво. І вже коли я вивчив цю історію, вже з цього я комплектував саме текст самої книги. Але потім все одно на перевірку віддавали. Ні. Ні? Просто ні, я маю такий досвід, певний професійний. Письменники українські, дуже професійні і такі дуже тиражні, вони, ну, відповідальні люди, вони коли пишуть, там є якась частина про Кремли, про Крим, вони звертаються з проханням перевірити, якщо я там щось сам можу, там, я погоджуюсь завжди і допомагаю. Якщо ні, я прошу наших істориків наших професійних, які книжки пишуть історичні, перевірити, чи все нормально. Це гарне абсолютно відношення. вірний підхід, якщо Бери книжка приклад у хороших історична. А людей. якщо це роман такий, знаєте, історично-фентезійний, Но все одно, даже вот, извините, терминология. Вы знаете, да, что вся военная и вся кофейная терминология у украинцев и крымских татар одинакова? вже знаємо. Нет, серьезно. Я не знав такого. Я вам доповідаю. Каве – кава, джезве – джезва, фільджан – філіжанка. Можу продовжувати. Зараз. Бунчак. У нас Да. на війні ходив анекдот про татар, які воюють і не знають слова «назад». Ну да, это известно. Вперед айга, а якщо треба відступити, розвертає коня і айга. Ну просто І конь знову назад вперед. не ходит. Да. Конь же не ходит назад. Так. Ну, теж смішно. І, А вот, кстати, недавно, поздравляю вас, вы люди военные, недавно отмечалось 450 лет взятия Москвы це свято. ханом Девлет-Гирея. Я з таким задоволенням картинки ці А там, кстати, спостерігав. понимаете, даже ж другие времена были, и нам это потом монголо-татарские где-то впарили, вот. А на самом деле в этом походе участвовало казачество тоже. Было, И они, да. и поэтому писать об этом очень интересно. И тут сразу понимаешь, что нашу историю, мы же соседи, друг с другом гораздо ближе,
ближе, чем с московитами, которые жили отдельно, которые всегда подчеркивали свою какую-то... Они даже в Европу вот так отпихивали Скільки всеми разів силами. Да. проти поляків Да, они об'єднувалися, послов скільки убивали, разів там, проти они вот что-то руських. такое, да, они свою особость вот эту, типа Северной Кореи охраняли, это потом они империей стали. Сначала они упакованные были от всех. Мы-то гораздо ближе, мы-то открытые люди, у нас границ не было никогда между Крымом и украинскими землями. Там это всегда было вот так все. Коли я збирав інформацію історичну для книги «Холодне серце», я якраз там і дізнався про те, що більшість перемог Богдана Хмельницького було саме завдяки кінноті. Ну, звісно. Івангелія. Но это была самая сильная конница того времени. И А навіть и самая просто- сильная пехота была у Козаків, казацких. в шанці козацькі. І от саме тому, що от було навіть сама присутність татарського війська, воно дозволило Богданові просунутися аж до Варшави. Ну, потому що что- поляки, як дізнавалися, що така армія йде, вони просто... Паника. паніка була. Это была паника. Они понимали, что если бы нас когда-то каким-то образом, я не историк, не сумели нас, литовцев, там, поляков и Крыму разделить, никакой Московии бы не было. Это наша, как, знаете, какая-то коллективно-частичная вина Це и беда. історичний недолік. Да. Вся біда якраз ось історії Богдана Хмельницького в тому, що коли він обирав між союзниками, в нього було два варіанти: або татари, або росіяни. Він чомусь вибрав Росію, тому що Росія тоді воювала з Польщею, а татари в цю війну вже якось Просто главным врагом считалась Польша тогда, и московиты Головний этим ворог, воспользовались. так дивитися навіть саме військо козацьке, там було інтернаціонал, там же ж не були одні українці. Ну, навіть не Тоді головний не було- ворог, а особиста образа Слухайте, була ну, у Богдана Хмельницького. тоді навіть такого поняття, як національна держава, не було в Європі. Та може бути умовно Угорщина була національною державою, єдина в Європі, напевно. От чесно, ну може, ні, Польща ні, там же унія була, Унія, польська, так, литовська. Тобто польсько-литовська. і більшість населення була в Білорусі, Шведами. взагалі в Литві, наприклад. Да. Тобто це мислення було інше. А взяти Німеччину, так там взагалі ходив анекдот, то король прокидається, чим це так смердить? Да. Сусідній король смаже яєчню. Конечно, и Италия образовалась буквально меньше 200 лет назад. Ну, о чем мы говорим? Да. До речі, з сумом хочу сказати, чому я вибрав таку тему Богдан Хмельницький. Я взагалі мало цікавився історією України. Мені зараз за це соромно. Але мій товариш, який загинув на війні, читав книжку про Богдана. І я саме вибрав цю тему, щоб про Богдана написати якось частково в пам'ять про нього. Ми тоді стояли на Сальково під Кримом, і я тоді вперше побачив от, саме в чому дружба українського і татарського народу. Приїжджали до нас з Криму друзі, дівчата виступали, і приїжджали нам, концерти давали, і куліші, просто знайомилися. А причому ну, ми одразу не цінували це. Розумієте? Ну просто люди приїхали, до нас всі приїздять. А коли я поспілкувався, вони кажуть, а ви знаєте, що ми пересікали кордон для того, щоб до вас виїхати? І ми будемо повертатися назад. Допрос. Якщо вони дізнаються, що от ми були у вас, це ж каже, от просто. І перші дні, наприклад, коли почалося ось в Криму окупація, я дізнався про те, як не українці, Хто не був кримчани, волонтером а перші першим, волонтери да. Перші були татари, волонтери, які допомагали саме нашим татари. хлопцям, і їжу там, перекидали. там такое через забор. было, я вам расскажу, это где-то есть в кадрах АТР, ведь канал АТР, у нас еще же огромный Ну, я фотографию архив собачью. оккупации, огромный архив. Мы же все снимали онлайн каждый день. Это потом туда подтянулись разные каналы, но первый там, месяц там, или сколько-то брали картинку, западные каналы, АТРовскую картинку брали. Там есть кадры, не помню, кто из наших снимал, но там есть кадры, когда принесли казан плова, Казан, це так, и так. принесли, Все занесли. носили сим-карты, деньги для симок носили, еду, и вот передают этот казан, и солдат, молодой какой-то солдат, он плачет. Она говорит, что, типа, что, сынок, а татарка там, ну, кто пришли, люди передают. Он говорит, а нам раньше говорили, что нам придется в вас стрелять, что вы враги Украины. Они такие смотрят друг на друга, и как же нас развели просто. Как... Так, Ну, налаштовували. я служив в радянській армії, якраз коли оголосили, що про дозвіл повернутися кримським татарам до Криму. На самом деле, дозвола никакого не было, просто люди побежали, просто за Центральной Азии там резня началась, и мы всегда хотели, но просто Да. думали, все, уже никого спрашивать не будем, Але 88-89 нас годы. змушувало кожного вечора дивитися програму «Час» оцю довбану, і про це розповіли. Кто мы такие? А у нас в роті було два кримських татарина, які жили в Казані чи десь там.
В Казани нет, там, Ну, на самом деле мы даже и не татары, мы крымцы, но неважно. Один точно з Казані, Ага. а інший я навіть не пам'ятаю звідки, то відразу вся ця рота об'єдналася проти цих татар. Як це так? Ви хочете наш Крим забрати? І їх кілька днів тримали вночі окремо. Вони ночували в іншому місці, бо отака лють навіть у сибиряків, у тих, які близько в тому Криму не були і не будуть ніколи. Як це так? Вони хочуть наш Крим забрати. Эта ненависть культивировалась так. даже не десятилетиями. І це був С Екатериной II. і це по той же передачі, тому я потім згадував, коли спостерігав за цією ненавистю, як вони змушені були ночувати не в роті. В тому повідомленні воно було от медіакілер, да? Воно було представлено так, що відразу лють виникала до цих людей, да? До кримських татар, за те, що вони хочуть повернутися в домівку, з яких їх примусово виселили. Знаете, что, не секрет, что вот все мы в детстве, все абсолютно, каждый крымско-татарский ребенок, где бы он ни жил, в ссылке или даже уже родился в Крыму после возвращения родителей, да, мы все ощущали плевки в спины, мы все слышали это шипение за спиной, мы все слышали эти монголо-татары, мы все слышали эти бандиты, они нас зарежут, там, убьют и так далее, и так далее. Мы не слышали про себя нічого хорошого. Я по собі знаю, що коли перше приїхав до Криму вже в дорослому віці і поспілкувався, то дуже насторожено відносився, що за люди, як вони з себе. Був вибір у кримського татарки зняти жилье чи у слов'янина, то, мабуть, природні цікавість. Я вибрав кримську татарку, да, щоб краще знати, і ніколи про це не жалкував. Да, любой человек, который хоть раз, первый раз увидел крымского татарина, это точно не последний раз. Потому что у нас народ очень гостеприимный, очень добрый. То есть... Анна і Петрі, там в основному кримські татари, але якісь виключення є, що слов'янські генделики. То навіть на слов'янське не підходить. Да, это так все говорят, вот, кто был в Крыму, потому что наш народ, вот мы живем, да, украинцы, кстати, тоже. То украинцы тоже объясняли, что и их нет, и мовы нет, там и все ничего нету. А про нас вот четко, если ты хочешь узнать, кто такие крымские татары, бери все эти мифы, вот кровожадность обратно, и это обратно. То есть полностью зеркальная Оруэлловщина такая. И хочу вот у вас что спросить. Вы же, так я предположу, что вы изначально из российскомовных семей, нет? Я до 8 класу вчився в українській школі, але потім російський технікум, радянська армія, бізнес, університет, все на світі, все російською став думати мовою. російською. І я служив, воював російською мовою, але я мушу визнати, що русський язик класний. І русський язик неперевершений, незамінний для допиту полонених. Більше ні для чого він не потрібен. І після того, як я звільнився, я день хожу по Полтаві, 2, тиждень, нема полонених. Ну, думаю, нема полонених, навіщо він мені потрібен? Класно. І поступово перейшов на українську. Я був суржикомовний, завжди гадав, що я спілкуюся українською мовою. Але тільки коли почав, до речі, писав я російською, це набагато легше було, тому що 90% книжок, які я читав, російською мовою. І коли я почав писати українською і намагатися спілкуватися українською, я зрозумів, що я літературна мова це не зовсім... літературномовний, так, тому що настільки вкорений суржик був, що більше 60% слів у нас були російськомовні, ми навіть цього не помічали. І Вони просто були адаптовані до української мови, до... Я ось вчора редагував свою першу книжку українською мовою «Холодне серце». Я сам тепер помічаю, що це слово нема в українській мові. Тобто до сих пор знаходите у себе. Не знав, а зараз вже знаходжу, і ми досі вчимося. І ось на приклад був з Віталієм. Ми кілька місяців тому були на Сході, в Краматорську. Прийшли до нас читачі, вже взяли книги, вже тримали в руках, вже будуть там підпис брати. І запитали, а чи нема у нас книжок російською мовою? Ми з Віталієм висловили свою позицію, навіть не встигли договорити, книжки лишилися на стільцях, покупці пішли. Тому що вони досі, в них там не сприйняття. Я кожного року один або двічі рази приїжджаю навколо зони АТО з виступами, і в мене є можливість для аналізу по суспільству
місцевому, да, в тому чи іншому порівнювати. місці. Да. І в Сєвєродонецьку в мене було до цього видно прогресія. Краще люди відносяться до України, до мови, до всього іншого. А от крайні 2 роки я бачу якусь Знову з'явилась регресію. яка різниця? Почему? З'явилася яка Був різниця? прийнятий закон про мову, про пі- друк книжок українською мовою, а зараз ось буквально днями знов це Но він відміняють, же знов діє. квоту знімають. Та нічого не знімуть. Вони не знімуть, тому що ми їм не А дамо, поза- але вони намагаються це зробити і знову повернулися до того, що давайте нам книжки російською мовою, нам важко Слухайте, знаєте, читати. я спостерігаю це ось про мову, це як про воду в Крим. Кожен рік хтось обов'язково чіпає закон про мову. Хтось на цьому піариться. Так. Кожен рік хтось обов'язково каже, а чи не дати нам воду в Крим? Там же наші громадяни живуть. І це я чую, це вже як рефрен. Я просто, якщо чесно, не звертаю увагу. Я можу вам перші сказати... 2 роки, мабуть, не було, а потім... Так, я вам хочу сказати, що попит на україномовні книжки я просто по дітях бачу. Вони читають. Наводжу Ми ж прийшли, приклад. так, ми Оце їздимо моя по дитяча виставках. книжка «Полінка». Ну, Я не писав на війні, було відчуття, що не повернуся, а вона народилася онука, да? Я хотів їй залишити пам'ять найдобрішу книжку у світі. Як би я ніби повернувся, як вона підросла, як я з нею буду бавитися, гратися, від бабусі попадати. От вона восени вийде в Віваті. Написав я тоді на війні російською мовою, пізніше переклав українською. У видавництва 2 варіанти. Якщо вони спочатку планували і російською, і українською, 2 варіанти, будь ласка, то потім порівняли з іншими виданнями і сказали, ну от у нас був приклад, 1500 всього тиража розійшлося російською, а українське передруковується. тобто ми- перелом відбувся. Да. І ми давайте не будемо російською друкувати. Я боявся виправити там щось в контракті, ще щось, крути видавництво. Тобто вже Коли вони ринок самі показав, запропонували, да? я тільки зрадів. Ось, І книжка видалася українською. Ну, слухайте, Чудово. ви учасники цієї революції, правда, книжкової. От ось колись про ваше покоління буду згадувати, як про покоління письменників. Вже тоді не казатимуть там атовці чи просто письменників, яке переломило тенденцію на Я під час україномовність. війни написав кілька романів. Всі російською мовою. Я жоден з них не хочу друкувати російською. Я втрачаю кілька місяців свого життя на те, щоб їх перекласти. І перекладаю. Ви самотужки це робите? Сам це робите? Перекладач. Сам це роблю. От незабаром вийде мій роман «Абсурд», інтелектуальний роман «Антиутопія». Клас. Я його написав ще в 16-му році. І деякі речі, які відбуваються, передбачив про Ріфа, про Юлію Кузьменко, це ніби про них написано. Да? І також там головний герой визначає, коли в нього вкрали країну, коли вона стала іншою. А в моєму романі країна стала іншою після того, як новий президент вперше сказав слово «ворог». Ну, а в нашій нинішній ситуації це після того, як новий президент сказав слово «вирок». Да? Стала іншою країною. Я ваш вирок. От ніби мене передбачив. також І теж я не хотів друкувати російською, лише на українську Вы знаете, перевів. Виталий, в эту книгу можно править всю жизнь, потому что сейчас и этот президент начнет становиться бандеровцем. Вы просто не успеете, сдавайте быстрее. Все так быстро меняется. Вона Популізм за кілька днів вже вийде. Я, до речі, моя перша книга також була російською, тому що я ще не знав, як можна друкуватися, я не був знайомий з видавництвом і писав її для інтернет-ресурсу. Ну, щоб який більше людей весь просто світ, навколо. так. Ну, да. Я Там писав лише мова для себе. видавництва була російська мова, тому що там і Казахстан читає, Ну, і навіть в автоматично, Японії да. вони Автоматично коло читачів І більше. ось я надрукував 500 примірників для читачів. І от коли ми їдемо на форум, знаєте, дуже приємна така картинка, нас підходять і питають, чи є в мене дитяча книжка. «Холодне серце» – це від 14 років. А «Піастри» можна читати з 9 років. Кажу, є, але російською мовою. Підходять російськомовні люди. І не підходять і питає дитинника, а будеш читати російською мовою? А дитя, от в російськомовних батьків, дитя каже, мама, я не знаю російської. І от, знаєте, для мене це, в принципі, збуток. Знаєте, Так? Я не торгую гроші. Але настільки тепло на серці, що от наші діти якраз виростають українцями. Вже У попри мене те, що було. є таке збочене задоволення, коли я читаю повідомлення дітей з помилками російською.
Ви перейшли на українську мову, а на початку розмови нашої українську без спілкувалися помилок. російською. А російська там такі українізми вже. І я думаю, я не виправляю, коли це бачу. Там колись я чую щось там від російськомовного там дитини, що він там помиляється. Я не виправляю. Нехай помиляється. Це означає, що в нього вже прошивка інша. А все чому? Тому що в мене два племінники навчаються в різних школах. В одній школі російської взагалі немає, а в другій вона вивчається як іноземна. В той час, як ми, в нас російська була головною мовою, навіть в україномовних школах половина предметів була російськомовних. Зараз її виключили з школи, і тому саме діти, навіть російськомовних батьків, мене племінники поправляють не спасіба, а дякую. І тому приємно, все-таки українці ростуть, і наступне покоління це буде В минулому Україна. році ми були на Запорізькій толоці, 11 днів, класна толока, класне місто. Да? Приблизно 5-6 разів до нас підходили, ми якраз в одному наметі були. Почему вы на украинском написали? А нормальным людям что читать? Це що в Одесі, що в Запоріжжі. А нормальним людям що читати? Це типово для цієї категорії людей. Да? 5 чи 6 разів за 11 днів. Поруч з нами був автор з Дніпра. Дитяча енциклопедія, 4 книжечки по 25 гривень. Ми з Василем все продали. Російської мови в нього. У нього російська мова. Все продали. Я так стою, роздумую про виставки, які про місто, про свої враження. І чую бубніння цієї людини. Вроде бы нормальный город, русскоязычный. А каждый второй ко мне подходит и говорит, что вы такую книжку написали на русском, если была бы на украинском, мы бы купили. Класс, Запоріжжя the best. Кожен другий до него. Жизнь ему открыла маленькую тайну, что чтобы читать, нужно еще быть умным человеком. А когда человек умный, то он на какой-то процент он патриотичный, на больший процент. Значит, и вот это выравнивается даже в Одессе. Даже в Одессе. А еще, знаете, у меня к вам какое предложение? Ну, рассмотрите его просто. Очень не хватает, особенно детской литературы, на крымском языке. Если у вас есть что перевести, то вот сейчас программа развития, кстати, будет утверждена вот до крымской платформы, они хотят утвердить программу развития крымской мовы. Вот, я и говорю, это можно даже попасть под перевод, чтобы он переведут и издадут, может быть, по этой программе. Обратите на это внимание, это будет ваш вклад тоже в то, чтобы крымские дети говорили, читали украинскую ссылку, куди звертатися. Вот, это вот будет программа розвитку кримськотарської мови, не просто її кримською називають. Я не хочу, щоб моя дитяча книжка Полінка вийшла російською мовою, але кримською це клас. Ну круто ж будет, да, це просто клас. даже в руках держать. А, знаете, первая книга вышла 2 мовами, учебник вышел на грант, я не помню, какой фонд там дал, но одинаковые абсолютно 2 книги. С иллюстрациями одинаково все. Но одна крымская мова, а другая украинская мова про крымских татар для школ издали вот первая. И я считаю, что если уж мы коренной народ Украины, то все книжки, ну, максимальное количество должно быть, пусть это будет меньше тираж, но это как социальная ответственность государства, какая-то часть тиража. Если так будет, вот таких книг, которые Якщо ми живемо разом, то потрібно підтримувати культуру. Это же круто, Як ми невероятно. атошники, письменники підтримуємо один одного, Ну, то ми, по суті, живемо разом і, мабуть, найбратський, Представляете, вот найбільш братський даже народ если всередині України. по одной вашей книжке переведут на крымский язык, и хотя бы один ребенок ее прочитает, один экземпляр, Нет. вы уже целую душу спасете. Вот, и дадите надежду. Повірте, не одна дитина прочитає, там... Не, я просто, извините. Вот вы какие самолюбивые писатели. Вот попробуй что-нибудь не так скажи. Я знаю, я умею с вами общаться, я как старый редактор, я знаю, что авторов нужно очень-очень беречь, потому что люди ранимые. Та можете буцати, нічого страшного. Я знаю, Я що люблю від цього ось прибуток. Я потому хороший редактор, меня все любили всегда, что я любил авторов всегда. Просто я вже бачу практику по своїм книжкам, якась статистика, якась враження. Мені постійно хваляться. От твого Цуцика там 15 разів вже читав хтось, там ще щось. Знаете, от чего нам нужно избавиться? От великой русской литературы. Вот это Во-первых, она невеликая. Если взять вот мировую литературу вот столько, то российская это волос примерно, ну вот толщиной с волос, раздутая. Это нам просто в голову вбивали гвоздя. І воно нам чуже. Так, взяти навіть Ментально воно нам чуже. взяти прізвище російських авторів Карамзін,
Ви знаєте, як це перекладається і наскільки там Да не, ну, російське понятно. прізвище. Но Чехов вообще говорил, что у меня течет украинская кровь. Гоголь, Гоголь. без комментариев. Да. Чехов взагалі в автобіографії писав: я народився в маленькому українському городке Во мне течет украинская кровь, я дословно знаю это все. Так навіть почитати самих тих авторів, навіть і Лермонтова, і Пушкіна, і Толстого, як вони пишуть про русський народ. Ой, Це те саме, а як скільки взяти картину Васнецова скільки разів вони «Бурлаки на Волгі» і козаки пишуть листа. Оце те саме в літературі. Скільки вони банили за цитування Салтыкова-Щедрина, да? Любить русский народ бунтовать. Приходит к господскому дому, становится на колени и понимает, подлец, что Нет, поступать вот из русской неправильно. А все равно литературы, бунтует, да, бунтует вот и из русской бунтует. литературы на полном серьезе, как ни странно, можно читать только сатиру. А вот все, что они пишут серьезно, это надо воспринимать как вот такое описание чумного барака. Вот как жить, так жить нельзя. Вот Достоевского неправильно считают. Он неплохой писатель для одной цели. Ви знаєте, Чтобы дать понять, что как не живут. ми надто Да. багато часу витрачаємо на цю підлу нації. Краще про українську літературу розмовляти, ніж про тих росіян і про їхню І макулатуру. про те, що вони вже Тим хочуть більше, що історію в нас брати не вже- в Україні, красти не в Київську Русі, а Тартарію вигадують, і про це пишуть книжки. Все, в них що вони музеї є. класниці, вони І, вкрали. так, Або і у у них нас, вже навіть або у інших Чингісхан. народів. Це Іван Данілович Чингісхан, великий русський полководець. Є навіть музей в городі Владимирі, там карта така їхнього цього з Африкою, з Азією, повністю чорно написано. Столиця його була в городі Владимирі. Це жах. У них настільки Жах. вже поїхав дах з цієї псевдоісторії, що просто то література то навіть Смотрите, не йшла. ничего нового, потому что Иван Грозный, который на самом деле, по-моему, имел прозвище Иван Бешеный, если не помню как-то, или Дикий, значит, он считал себя, официально считал себя прямым потомком римского Гая Юлия Цезаря, Октавиана Августа Великого, хотя имел к нему такое же отношение, Внучатый как племянник. Чингисхан. Да. А знаєте, коли вперше оця нація Мокши, там, які зараз вважають себе росіянами, та, коли вони вперше зрозуміли небезпеку для себе від України. 1169 рік, коли Андрій Сергій Боголюбський, який Да. став Боголюбським за те, що вкрав в Києві ікону Володимира, яка зараз Казанська, да? Володимирська. Ви краще за мене знаєте історію Московії. Він захопив Київ, але княжі міждоусобиці – це нормальне явище на той час. Да? Захоплював міста, це тепер твоє місто. В жодному разі його не руйнували, не палили, не грабували, не гвалтували. Це тепер твоя власність, і ти їх Це феодальний бережеш. підхід феодальний. Да. Але це був унікальний випадок, що місто віддали на розграбування, на спалення, на знищення. Тобто це відбувається, коли, наприклад, вони німецькі міста, да? Що захопили один раз і втекли. Або татари з українцями захопили Москву, спалили. Ну, это не спалили, взяли то, что нужно. Так? Взяли те, що потрібно, десь там таки попалили. Попередили Але на 100 років це було вперед. чуже, і вони не збиралися його залишати собі. А от в тому випадку це був перший раз, коли місто, яке вважалося рідним, да, беруть і знищують для того, щоб його більше не існувало, для того, щоб та Москва, той Новгород піднялися. Оце перший раз історичний факт, коли дійсно вони почали нас нищити. До речі, історичний Коли факт, сприйняли Новгород нас як ніколи не був ворогів. руським містом. Що? Новгород, до речі, ніколи не був руським містом. Так, що Ні, ну історично доведено. стела, там, де насмерть билися русські новгородці Ребята, за об'єднання земель. Вот Насмерть. на самом деле Новгород и Псков – это вот то, что на самом деле можно назвать было частью киевского вот Киевской этого Руси. мира, да, потому что они же были европейскими мозгами. Там выборы были, там как бы потом, Двічі. начиная с Демократия. Александра Невского, вот у них культовый... Не магдебургське право, але якісь А потом прототипи Иван Магдебургського. Грозный докончил уже полностью, выжег там всю память об этом, и на этом вот все. Вот назначил Александр Невский это дело. И там настоящий геноцид они совершали. Да? Просто против свободолюбивых людей. На ту стелу подивитися і просто жах, який поворот Москву. Да? Так. Насмерть билися за об'єднання Русі. Вы писатели, кроме того, что писатели, вы еще носители смыслов. Вот я всегда про смыслы спрашиваю. Украинцы это что? Это кто? Это этнос? Это что вообще вот для вас? Украинец. Знаєте, от для мене після війни символ українця
Це окоп і на брусері цибулька, петрушечка, крупчик, огурчики. Оце, знаєте, реально символ українців нашого часу. Для мене реальний українець – це воїн, нащадок скіфів і сарматів. І хоч нас викорінювали і нам заселяли, підселяли цю східно-північну кров, але насправді українці – це не ті люди, про яких в Радянському Союзі розказували анекдоти. Знаєте, козак такий, там тільки сало їсть, добрячок такий товстенький, сало їсть, горілку п'є і кидає яблучко, щоб посадити ще далі там яблуньку. Насправді то все казки. Ми нація воїнів, і ми це довели з 13-го року цими подіями на Майдані. І на війні ми це все довели. Тому що для мене українець – це людина, яка пишається тим, що вона є частиною нашої історії. І це людина, яка є сильною, вольовою і такою, що знає, хто вона і звідки. Ну да, это, наверное, самое главное, потому что я только поправлю вас, никто никакими казаками никого не называл. Называли только хохлами. Вот я просто в России прожив, для них украинцев не существовало Я вже никогда. в той же час, коли їх називаєш тому що я місяць сиджу в бані за слово хохли. на Фейсбуці. Коли їх називаєш кацапом, вони дивуються, а хто це такі? А ви знаєте Я перевод коли цю слова? тему досліджував і виявилося, що в 20-30-ті роки цілий інститут при НКВД створював анекдоти, історії, приказки, щоб замінити слово «кацап» на «москаль». Щоб це звучало не так Вернем обидно. историческую справедливость. Слово «кацап» — это касап, кашап, это тюркоязычных народов у всех. Это палач, это мясник. Это, как по самой, ну, как мне кажется, достоверной версии, это после Казанского геноцида. После того, как это было вот сейчас 450 лет второму взятию Москвы, а когда первое взятие Москвы было, когда Иван Грозный бежал там и откупился, там, и каялся, говорил, что я больше не буду, а потом он на Крым идти побоялся мстить, но отомстить захотел. А Казанское ханство было вассалитетом крымского, и там он решил отомстить как бы родственникам, грубо говоря, каким-то там. Там сидели принцессы, которые крымские были, их туда замуж выдавали. Вот, и это вассальное было такое государство. И они там устроили такое, вот, по вспоминаниям, что кто был выше колеса телеги, всех мужчин убивали. То есть там все в крови было потоплено. И говорят, что оттуда пошло это прекрасное слово «кацап», которое никаким не является оскорблением, а является констатацией факта. І доволі класно воно передає. Хто вони є насправді? Друзья мои, вот, к сожалению, наше время нашей программы неумолимо подошло к концу, но у нас было достаточно времени, чтобы познакомиться с вами. Будете нас в Полтаві заїжджати в гості? И в Так само Житомире в Житомир. тоже можно, да. Хорошо, спасибо большое. Мы обязательно встретимся с вами в Крыму. Вот это я вам обещаю. Спасибо, что пришли. Неимоверно интересные люди. Переможемо. Я думаю, что каждый из этой программы что-то вынес, и зрители наши тоже поймут, что читать. Но, как по мне, я тоже пару книжек себе наметил. Спасибо вам, что помогаете нашему каналу вещать. Спасибо особенно тем, кто подписывается на АТР в Патреоне. Это очень важно. Регулярный, пусть небольшой донат от вас. Это значит, что мы вместе, и что вы не просто зритель, который смотрит, а человек, который поддерживает и считает себя частью нашего общего дела. Наше общее дело — это возвращение Крыма в Украину. Всего доброго. Смотрите АТР. До новых встреч в эфире. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım Allah'ım 99 ismin var. Ya Rabbim, haramlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için